На території однієї з адміністративних будівель Національного банку України столичні рятувальники провели практичні навчання з ліквідації умовної пожежі. Метою навчань є відпрацювання дій як вогнеборців, так і персоналу об'єкту у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної події на території будівлі. У свою чергу, персонал даного об'єкту відпрацював свої первинні дії щодо ліквідації надзвичайної ситуації та евакуації людей до прибуття рятувальних підрозділів. У навчаннях було задіяно 10 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та близько 50 чоловік особового складу.